Школярки, студентки, молоді мами. У першому турі брали участь всі бажаючі. Приходили поодинці чи з групами підтримки. Деякі підвищити самооцінку, інші довести щось оточуючим. Все чувства просипаються, і от хочеться почувствуватися королевою, красивою. Скоріше всього, підняти свою самооцінку. Настояла мама. Возраст мені дозволяв з прошлого року сюди прийти, але настроїлася я в цьому році. У першому відбірковому турі дівчата дефілювали подіумом та повторювали танцювальні рухи. Журі звертало увагу на зовнішність учасниць, вміння триматись на публіці та впевненість. Секретами успіху з конкурсантками ділилась минулорічна переможниця. Должно бути одне качество – це цілеустремленість. Якщо не буде цілеустремленості, то нічого не доб'єшся. Члени журі жартували, що готові взяти до другого туру всіх учасниць. Проте за умовами конкурсу у суботу на сцену вийдуть лише половина учасниць. З 61 претендентки боротьбу продовжать 34. Тим, хто не пройшов, порадили спробувати ще. Безусловно, приходить, пробовать свои силы, пытаться, потому что только терпением, только как бы умением и старанием мы можем достичь какого-либо успеха в жизни. 10 квітня в межах відбору відбудеться конкурс купальників. За його результатами журі сформує команду фіналісток, а найгарнішу дівчину назвуть в травні. Ірина Кобідета, Дмитро Коробков, новини телекомпанії «Луч».